Вітаю! У нас на огляді акумуляторно-циркулярна пила торгової марки Warcraft CCS S20 Lite. Постачається в картонній коробці, в якій сама пила, пильний диск по дереву, паралельна направляюча, шестигранний ключ, інструкція, гарантійний талон. Інструмент є частиною лінійки One for All, тому акумулятор та зарядний пристрій в комплект не входить. Потужний 20-вольтовий двигун дозволяє розвивати швидкість обертання до 3800 обертів в хвилину при діаметрі диска 165 мм. Це дозволяє впоратися з розпилюванням деревини товщиною до 54 мм. Інструмент відмінно збалансований, зручно і впевнено лежить в руці. Регулювання сталевої платформи дозволяє вибрати кут розпилу аж до 45 градусів. Система пиловідводу збереже робоче місце в чистоті, підвищуючи безпеку при роботі, і скоротить час на прибирання, підвищуючи продуктивність. Пильний диск по дереву з параметрами 165 на 1,6 на 16 мм 24 зуба забезпечить швидкий і точний різ з мінімальним відхиленням в будь-якому типі деревини. Всім дякую за перегляд. Даний інструмент ви можете придбати по посиланню в описі. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до зустрічі!